хто зриждається? Знайдіть його. Беремо. І для мене ті квіточки? Так, а даш мені їх? Не даш мені? Дай мені квіток. Дай мені. Даш мені? Дякую. А я тобі їх подарую, добре? Ти тримай. Але нікому не давай, добре? Гарненько. Молоде, нікому не відносить сьогодні. Молоде. Хто зриждається? Добре, що коли ти на інтернеті, на Фейсбуці, ти можеш слідкувати за різними церквами, хто як служить і що служиться, і тобі зразу знати, що делається. Але якщо жарти всі набіг, я вітаю вас особисто, голову парфіальної вправи, і цілу парфіальну вправу парфіяну, і з Різдвяним святом. Бажаю вам, щоб фундаментний Христос вийшов у ваше серце, і нехай ваше серце життя буде якими маленькими святами. Дайте спочивати. Нікітні вішки. Христос зриждається. Христос зростає! Христос зростає! Слава Богу! Так, давайте голосом! Христос зростає! Слава Богу! Ваше високопресвященство, дорогі владико, сьогодні наше серце сповнені радістю, що ви сьогодні зайшли можливість представити вам усіх гостей, усіх Христа, молитися за нас і попросити цього новонародного Христа, щоб він всіх нас поблагословив, подав нам мир, злагоду, здоров'я і Божу благодать, і завітав наше серце своїм народженням. Христос зростається. Слава Богу. Слава Господу, чи дякую за щирі слова привітання. Як я вже говорив пані Марійці, мені дуже приємно повернутися назад до Чикаго. Беручи до уваги цю пандемію коронавірусу, серед котрої ми знаходимося, звичайно, ми є обмежені у наших можливостях спілкуватися, молитися разом. І, можливо, відверто, по-традиційному, по-українськи, чи то по-галицьки, чи по-центральному, чи по-східньому, відсвяткувати ці різдвяні свята. Але які б не були обмеження, не можна закрити дверей наших сердець, наших уст для того, щоб проголошувати світові, що ми сьогодні святкуємо Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Отож, вітаю вас, як настоятеля, отче Микола, вас вітаю, діякон Андрій, протодіякон Андрій, в чорній афонській скуфії чи камілавці. Приємно з вами молитися. Особливо приємно бачити обличчя своїх людей, з котрими довелося служити довгими роками. Життя нас трошки розкидало по різних частинах Сполучених Штатів Америки. Але сьогодні я разом з вами вдома і з радістю входжу до храму для того, щоб ми могли молитовно восхваляти новонародженого дитя Христа. Спасибо. Слава Господу, Христос зростається. Христос зростається. Христос Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І
не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми рішні тобі, як владиці цього віку приносимо. Чистому образу Твоєму поклоняємося, милосердний, просячи прощення провин наших, Христе Боже, бо Ти з волі своєї тілом зійшов на хрест, щоб визволити створених Тобою з ворожої неволі. Тому вдячно співаємо Тобі, Ти радістю наповнив усе спаси нас, прийшовши спасти світ. Богородице, Ти єси джерело милосердя, сподобай нас Твоєї милості. Зглянься на грішних людей, покажи, як завжди, силу Твою на Тебе, бо надію покладаючи, співаємо Тобі. Радуйся, як колись Гавриїл безтілесних архістратив. Господи, прости для руку Твої, святи Святої Селі, святи Твої Господу Твої, щоб я Тебе безкрою безпечним діянням, Твоє сила і слава в рік. Амінь. Пробачте мені, дорогі брати і сестри Христі, якщо образив когось із вас словом, ділом чи думкою. Христос рождається! Христос рождається! Христос народжується! Благодаря тим, що дивляться нас через інтернет, в англійській мові Christ is born. Glorify Him. Рождество Твоє, Христе Боже наш, осія мирові світ разума. В небо звіздам служащі і звіздою вчахуся. Тобі кланятися сонцу правди і Тебе видяти з висоти востока. Господи, слава Тобі! Благослови, Владико Кадило, Господу помолимся. Кадило, ми приносимо Христе Боже наш, благоприємний завтра, коли Господи Він передасть нас від утримі, хоча нам благодать про святого Бога Духа. Амінь. Господу помолимось. Так нехай просвітиться лице Твоє перед усіма людьми, щоб вони бачили добрі діла Твої. І прославили Отця нашого, що єси на небесах, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні. Отця і Сина, і Святого Духа.
Thank you.
Вірова, Бог ви
ірод попайки, покликавши богів, вивідав від них час з'явлення зірки, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Підіть, старанно розвідайте про немовлям, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, ішла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилася над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою, і, увійшовши у дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому. І, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. І, одержавши у вісні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї. The reading is from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Let us be attentive. When Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of King Herod, behold, Magi came from the east to Jerusalem, saying, "Where is the newborn King of the Jews? For we have seen his star in the east, and have come to worship him." But when King Herod heard this, he was troubled, and so was all Jerusalem with him. And gathering together all the chief priests and scribes of the people, he inquired of them where the Christ was to be born. And they said unto him, "In Bethlehem of Judea, for thus it is written by the prophet, 'And you, Bethlehem of the land of the Judah, are by no means least among the princes of Judah. For from you shall come forth a leader who shall shepherd my people Israel.'" Then Herod summoned the Magi secretly and carefully ascertained from them where the time when the star had appeared to them, and sending them to Bethlehem, he said, "Go and make careful inquiry concerning this child, and when you have found him, bring me word that I too may go and worship him." Now they, having heard the king, went on their way, and behold, the star they had seen in the east went forth before them until it came and stood over the place where the child was. And when they saw the star, they rejoiced exceedingly, and entering the house, they found the child with Mary, his mother, and falling down, they worshipped him. And opening their treasures, they offered him gifts of gold, frankincense, and myrrh. And being warned in a dream not to return to Herod, they went back to their own country by another way. Glory, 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 glory.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Христос рождається! Christ is born! Сідайте, будь ласка, на кілька хвилин, хто має місце. Дорогі у Христі, всечесні отці, дорогі брати і сестри у Христі, парафіяни нашої Святої Української Православної Церкви тут в Сполучених Штатах Америки, особливо тут в Чикаго, вітаю усіх вас із цьогорічними різдвяними, великими святами, приходом у світ Христа Спасителя. Які б не були життєві обставини сьогоднішнього дня, у цей цілий минулий рік і цього року, в час пандемії коронавірусу, все ж таки наші уста є переповнені тою радістю, і наші серця є сповнені тим очікуванням, що знову цього року ми один одному проголошуємо, що вертається, або Christ is born, кожен англійський мова. Які б не були маски на нашому обличчі, як би не було важко змиритися із реальністю того, що сотні, а то й тисячі людей, мільйони захворіли, а сотні тисячі людей померли минулого року від зараження коронавірусу. Ми не можемо перестати жити нашою вірою і вірити в те, що Бог є частиною нашого життя. Попри ті всі випробування, які ми пережили минулого року і продовжуємо переживати з пандемією коронавірусу, ми віримо в те, що Бог приходить в життя кожного з нас і саме Він допомагає нам переносити оці всі випробування. У молитві, яку ми читаємо в наших храмах під час пандемії коронавірусу, ми кажемо: Боже, дай нам сили, щоб ми не були утверджені в голові, що ми не повинні або не розвили. Щоб ми могли усвідомити, що та хвороба, чи то життєві перешкоди, що в житті нашому не було, вони можуть увійти в наше єство і можуть мати вплив на світ, якому ми живемо. Але навіть тоді, коли зло входить у світ, якому ми живемо, ми маємо таку місію, чи точніше таку ніж, яка б була другою ніч. Коли світ зірка неї світить і посвідчує кожному нас дорогу, на дорогу Ісуса Христа. Та зірка на небі світить у кожному з вас у вашому житті. Можливо, ви її не вивчаєте. Можливо, ви тільки чуєте побожні церковні історії про Ісусу Ісуса Христа і перехоплені чудову історію, як сталося все в минулому. Але та зірка продовжує світити у вашому житті сьогодні. Серед пандемії коронавірусу. Цей момент, цю хвилю, навіть зараз, коли на дворі вже є на темно близько 11 години дня, вона все одно світиться світ. Тому що вона вказує вам шлях до ясно Господа. А ясно Господня не є одне, як вам цей храм. Ясно Господня не є навіть цей храм. Правдиво, ясно Господня і ваше серце, і ваше життя. Саме ту дорогу Божественна зірка вказує вам, щоб ви йшли і задивилися у своє власне єство. Очистили ясно свого власного життя і прийняли Христа такий, який він є, у наше сьогодення, у наш сучасний світ. Йосип, Марія мусили подорожувати майже 170 миль від Єрусалиму до Вифлеєму для того, щоб знайти місце, де до новонародження Христос мав би народитися. У 21 столітті нам потрібно долати 170 миль чи кілометражі для того, щоб відчути присутність Бога серед усіх нас. Річ полягала в тому, що коли Йосип і Марія прийшли до Вифлеєму і шукали місце, де знайти той вертеп, де Христос народився, жодна людина не зумілася прийняти їх у своє життя. Сьогодні ми живемо у модерному Вифлеємі життя. Кожен з нас закривається за масками свого власного життя, боячись зараження на коронавірусі. Інколи ми стаємо точно такими самими власниками тих готелів стародавнього Вифлеєму, за тими масками, де ми ховаємося і боїмося. Спілкуватися у Христі. Я цими останніми місяцями, кожного разу, коли йду в магазин, я жахаюся того, коли я бачу людей, які бачать мене чи інших людей, і стараються оминути, Бог знає як, щоб кожного мене заразитися чимось один від одного. І це є важливо робити. Нам дуже потрібно є бути обережними, як і маски, і піклуватися про своє життя.
Але інколи воно так виглядає, що ми втрачаємо людяність. Ми втрачаємо вміння співчувати до Бога. Навіть серед цієї пандемії коронавірусу ми дуже чітко, якщо Боже проводити класика щодня, ми зразу відвертаємося до тих, по тому, що буде зараз. Я недавно був прилетів в Україну для того, щоб подати допомогу в інтернати, і в тій масці сидів дехав, я не міг добре ніж на тебе, я мусив кашлянути. Я мусив таки добре кашлянути в тій масці. Чоловік, який біля мене сидів, аж в бік відсунувся від мене. Бо я думав, що я Боже перемагав його зараз. Мені стільки є переляк. І, можливо, правильно є, що це переляк у цьому світі, в якому живемо. Оце ми всіма випробовуємо. Що ніколи не забуваємо про те, що є важливе в житті, що є святе. Наші маски оберігають наше фізичне буття від захворювань. Але наші очі залишаються відкритими. Маска закрила ваші уста, я не бачу її. Більшість людей, які є в масках, навіть не бачать, як ви виглядаєте. Можливо, це і добрий рік, бо ви можете сховатися до її маски. Але очі наші, ваші очі, мої очі, можуть рухнутися глибин людського життя. І навіть коли ти не переляки, очима буде сказати людині, мені не є однаково, що з собою робити. Мені не є однаково, як я можу поділитися своєю радістю Різдва. Мені не є однаково, яким чином я буду колядувати тобі. І навіть коли ви не зможете піти в гості один до одного, з хати до хати і проголошувати, і відчувати, і співати, та майте всі, дехто з вас телефони приймає під час літургії, майте фейстайм, майте меседжі, майте скайпи, дзвоніть. Віншуй. Діліться один план з одним разом з того, що Христос прийшов у наше життя. Три молодці побачили на землю. І вони сюди за тією зіркою йшли до Флоєму і принесли Богу той вітар, те золото, те ладу, то мир, котрі є символами вічності. Золото завжди є символом вічності. Стародавній грецькому народу по сьогоднішній день. Мир є оливою, котра допомагає нам переносити життєві випробовування. Ну а той запах, той лад і нічим іншим, як символом нашої родини. Вічний золото. Єлей, миро для терпіння, адже Христос терпів за те вашого буття. А тоді наші молитви, той лад. Це є ті дари, які ви можете принести сьогодні до ікони Христа Спасителя, яка вкрай серед. Несіть ваші власні терпіння, несіть ваші власні молитви, несіть ваші власні бажання торкнутися життям один одного, навіть в цей час пандемії коронавірусу. Я знаю, що з нами зараз є понад 100 людей, які дивляться трансляцію наживо з різних куточків і Сполучених Штатів Америки, і з України, і з інших країн світу на трансляцію Божественної літургії, яка транслюється через веб-сторінку Української православної церкви в Сполучених Штатах Америки. Я хотів скористатися можливістю привітати тих людей також в англійській мові, так що потерпіть трошки зі мною, поки я проведу на англійську мову на кілька секунд. And to you, our beloved brothers and sisters in the Lord that are joining us via mobile devices, here from St. Volodymyr, Ukrainian Orthodox Cathedral in Chicago, we say Christ is Lord. We're not able to hear your response right now because of mobile devices, but I'm pretty sure that sitting in front of your cameras and TVs and whatever computers, whatever you have in your household, you're probably responding to all of us gathered here at this cathedral, glorified. We, people of our Ukrainian Orthodox descent, on this sacred day, celebrate the Nativity of our Lord and God and Savior, Jesus Christ. The baby Jesus that lays right there in the manger on the icon that we have in the middle of the church is ready to embrace all and each one of us with the joy which he brings into our lives, even in the midst of a pandemic of coronavirus. I love that expression, joy, because if you take that one word letter by letter, it has a totally different meaning. J stands for Jesus. O stands for others. And Y stands for you. Joy, Jesus, others, and you. Right now, in the midst of this pandemic of coronavirus, pay attention to the way you celebrate the Nativity of our Lord. Celebrate the Nativity of Jesus, but celebrate it with others. Put their life ahead of your life, and then honor your own ability to approach the manger and to celebrate the birth of Christ the Savior. On behalf of all the parishioners that are gathered here at St. Volodymyr's Cathedral, we send you our warmest greetings from Chicago.
It's not that cold here in Chicago. Snow fell a few days ago, but it's pretty warm, and we're enjoying the company of people here in church as we're celebrating the Nativity of our Savior. So tune in for all the religious services that we have over the mobile devices of our church, and we are more than glad to share the good news of Christ's presence in your life and in our lives. Lord, proclaiming to the world that Christ is born and you're glorifying him. Я вам нашим людям, які зібралися через інтернетні пристрої, мобільні пристрої для святкування різдвяних свят, що в англійській мові є це слово радість або joy. І коли взяти, розділити слово на кожну прямо букву, буква J означає Ісус, Jesus. Буква O означає інші або others. Буква U означає ти або ви, you. Коли ти візьмеш ті три букви і в житті їх перемішаєш, дістанеш зовсім інше розуміння того, чим є радість, чим є той joy. Христос перший. А тоді ми повинні ставити після Христа інших, наших ближніх, наших друзів, Христів. Відразу після нього. А тоді вже повинні відбуватися про саме себе. Отож, святкуючи оці різдвяні свята, не радійте тільки тим, що Христос рождається у вашій власній родині, у вашому власному домашньому замку. Діліться цією радістю з іншими у світі. Маєте можливість до когось подзвонити, подзвоніть. Маєте можливість до когось посміхнутися, посміхніться. Маєте можливість, якщо ви знаєте, що Боже породив спасення і дякувати Богу від того зараження на коронавірус, і можете торкнутися один до одного, та торкніться один до одного. Не бійтеся бути людьми, навіть в цей час пандемії коронавірусу. Бо Христос прийшов із запевнення до кожного з нас, що ми не одні, Він є з нами. Сьогодні Він маленьке дитя лежить у яслі. За кілька тижнів ми святкуватимемо Йордан, коли він почне проповідувати Слово Боже. А тоді за кілька місяців ми будемо роздумувати про його жертовність на Христі. А тоді будемо проголошувати, що він воскрес. Тому що він прийшов для нашого спасіння. Отож, задумайтеся над цим, чому ми святкуємо Різдво. Кілька років тому, коли я спілкувався з одним із своїх друзів, він розпочав проповідь в себе на парафії, спільні священники, коли він в нашій парафії, прийшов до церкви, вийшов серед людей, сказав, Христос рождається, тоді каже, з днем народження. І всі там дивляться, вони думають, про чим є народження сьогодні в церкві. Він каже, не ваше, але Христос. Сьогодні Христос та й наше. Сьогодні не нам світ отримувати подарунки один від одного, а сьогодні нам світ нести подарки Богу. А Бог не хоче машини, Бог не хоче айфонів, Бог не хоче самсунгів, і Бог не хоче ніяких інших приладів чи речей, які ми маємо вдома, і якими матеріальними речами ми хочемо обдарувати до одного. Все, що Бог хоче від нас, це наше серце, це нас. Отож, будьте тими яслями, в яких Христос сьогодні лежить. Обнімає світ і своїм посмішкою, як мала дитина, радіє Бог, Богородиця. Йосифа Ворожина і кожного з нас, котрі живемо сьогодні, в 21 столітті, в Чикаго, чи в якихось інших частинах світу, проголошуючи один тому, що Христос рождається. Слава Богу! Thank you.
Святу Українську православну церкву нашу і молитву нашого Високопреосвященнішого митрополита Антонія Первоєрарха Української православної церкви Сполучених Штатів Америки і усієї діаспори і увесь єпископат нашої Святої Церкви поза межами України Високопреосвященнішого митрополита Юрія Вінніпецького та усієї Канади і Високопреосвященнішого архієпископа Єремію, правлячого архієрея єпархії Південної Америки, Бразилії, Аргентини, Венесуели і Парагваю та преосвященнішого єпископа Іллариона Едмонтонського і преосвященнішого єпископа Андрія Крайтемійського і увесь єпископат нашої Святої Церкви в Україні і по цілому світі розсіяному, нехай згадає Господь Бог у зайчисті завжди і усе час і навіки. Our God, beloved, and God protected country, the United States of America, our president, government, and armed forces throughout the world, may the Lord best remember in his kingdom, always, now, and ever, and into ages of ages, amen. Бог любивий та Богобережний, матір нашу Україну, президентом Радянської Всесоюзності, нехай задає Господь Бог царствий своїм, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні, амінь. Увесь діяконський монаший священичий чин та причет святого храму цього протоєрея Івана з його родиною та протоєрея Миколу з його родиною та протодиякона Андрія з його родиною також всіма семінаристами і вівтарними служниками, членами парафіальної управи церковного хору, церковної школи і сестрицтва. Нехай задає Господь Бог їх усіх у царстві своїм завжди нині повсякчас і навіки вічні, амінь. The men and women of the armed forces of the United States of America, but also our ancestral home of Ukraine, may the Lord God remember in his kingdom, always, now and ever, and into ages of ages, amen. А також і дітей українських інтернатів, котрими наша Свята Церква опікується, особливо у Знам'янці на Кіровоградщині. Нехай згадає Господь їх усіх та їхніх вихователів у царстві своїм завтра і повсякчас, і навіки вічні, амінь. Вас і всіх православних християн, you and all Orthodox Christians, нехай згадає Господь Богу царстві своїм завтра і повсякчас. Here I am.
крові у Христі, як ви знаєте, під час вірю колись в християнських церквах люди мінялися поцілунком миру. Звичайно, пандемія коронавірусу. Ми не можемо обняти один одного, ми не можемо поцілувати. Але ми є в час Різдва. І ми мусимо, бодай, якимось ще дати один одному знати, що ми хочемо обняти один одного. Бодай очима, бодай тою присутністю, котрою ми є у храмі. Отож, ми зробимо маленьку вправу. Перед тим, як я скажу, полюбімо один одному, щоб ододумно визнавати, я попрошу тих всіх, що з цієї сторони стоїте, і вас, що з цієї сторони стоїте, поверніться і подивіться один на одного. Не бійтеся, поверніться і дивіться один на одного. А коли деякий скаже, полюбімо один одного, ви візьміть і поклоніться один одному. І це буде наш дар один одному в час Різдва, що бодай таким методом ми стараємося бути частиною життя один одного в час пандемії коронавірусу. Тож. Полюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков, за спасіння і поміч зі старанням і страхом Божим тих, що трудяться і служать, за зцілення тих, що в немочі лежать, за успіння, ослабу, блаженну пам'ять і відпущення гріхів усіх раніше спочилих православних, за спасіння людей предстоящих, і оліж життя, поміж мені і вас, і за всіх, і за все. І за все.
Вечеря Кінтарній Сину Божий причасна, повчи причасна, це для сьогодні прийме. У ворогам Кінтарній розповів мені цілування, нам тобі як Юда, але без віде зазнаю тебе. Помяни мене, Господи, царство. Нехай вас суд, не послуг, буде мені причасти святих вітань, Господи, але на зцілення душі і тіло, мого, а на життя вічне. Це Сина і Святого Духа. Yeah.
тих, що тебе благословляють, і освячиш тих, що на тебе надію покладають. Спаси людей твоїх і благослови насліддя твоє. Повноту церкви твої збережи і освяти тих, що люблять Христу дому твого. Прослави їх божестві твої силою і настав нас, що надіємось до тебе. Мир світові твоєму дай, церквам твоїм священникам, боголюбивим, Богом береженому краю нашому американському і боголюбивій Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям твоїм, бо всяке благодіяння і всякий звершений дар з висоти є сходячи від тебе, Отця світла. І тобі славу, подяку і поклоніння віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Христос рождається, наше високопреосвященство, Отче Миколаю, дорогі владико Володимире, сьогодні воїстину великий день, тому що Бог рождається і приносить нам утіху, радість на нове наше життя. Сьогоднішній день і щиро серце від нашої цілої громади, від катедри святого Володимира, від парафіяльної вправи, від усіх людей. Ми вас вітаємо, бажаємо вам міцного здоров'я, Божого благословіння, щоб все милословив Христос, завітав в наші серця, який народився і благословив усіх нас. Сьогодні цей величний день, ми ще раз бажаємо вам усього найкращого і дуже-дуже вам велике спасибі за це, що ви знайшли, як я вже сказав раніше, при зустрічі в цей непростий час приїхати і розділити з нами оцю велику радість, радість Різдва Христового. Я хотів, я не знаю, Владико, ми, поки люди тут усі є, я хотів запросити після
діле помазання до нашої церковної зали, тому що наше свято продовжується там, колядками, наверху, у нашій залі, і буде вертеп. І я всіх вас запрошую також зайти до нашої церковної зали, заколядувати. Як будете гарно колядувати, то, очевидно, також можемо щось там і заколядувати. Наше сестринство чекає усіх нас на горі. Ну і ще раз, Владико, вам дуже і дуже дякуємо за ваші труди. Дякую семінаристам, які сьогодні служили тут і які подорожують з вами. Можна сказати, ви в пів Америки проїхали. Вчора ви були в нашій сусідній церкві, в церкві Пресвятої Тріці Бенцедвіл. Сьогодні у нас, а завтра ваше прослуження буде у церкві Катрай Павла у Пейлас парку. Але, Владико, велике спасибі, що ви приїхали до Чикаго і розділили з нами цю велику радість. Спасибі, Господи, Отче, дякую за щирі привітання, дорогі брати і сестри, Христі Христос рождається! Ви знаєте, коли я ще був семінаристом, у нас був один такий священник, він з Індії. Сам був індус з Індії, і він до нас молодий нарешті завжди щось цікаве нам розповідав. І ми всі з увагою його слухали, тому що він був трошки інший від нас. Він виглядав по-іншому, він був коротенький дуже. Одного разу він на Різдво нас усіх вітав і побажав нам дуже цікаву річ. Він каже, що коли ви глянете на ікону Різдва Богородиці, на ній завжди Богородиця стоїть у молитві. Святий Йосип споглядає на Богородицю над малим новонародженим Христом. Ангели щось там співають, пастухи на колінах стоять, це мудреці подарунки дарують. Каже, але ніхто на Ісуса Христа не звертає увагу. Каже, ніхто не звертає увагу на те, що він робить на тих іконах чи на тих малюнках, коли інколи чи на образочках, на котрих зображають. А він з посмішкою лежить у ясних картах. І він радіє, тому що він прийшов для спасіння людського роду. В англійській мові ми дуже часто говоримо, що бажаємо, що коли молода дівчина чи жінка народить дитину, що посмішка, та першу посмішку, яку вона побачила на обличчі своєї дитини, вона назавжди затребувалася в її житті, щоб вона завжди пам'ятала ту першу посмішку своєї дитини. Отож, я бажаю всім вам у це Різдво, щоб глянувши на ікону Різдва Господнього, ви помітили посмішку новонародженого Христа. І нехай той сміх дитини, Бога дитини, назавжди залишиться в ваших серцях. Щоб ви завжди пам'ятали, що Господь постійно є з вами. Господь завжди вертає вас своєю любов'ю і тою дитячою посмішкою дає нам надію на те, що навіть серед всіх негараздів ми зуміємо витриматися і від пандемії коронавірусу, і від інших негараздів у нашому житті. Отож, радості і посмішки вам новонародженого Христа у житті. Ну, я знаю, що наш Степан, де наш Степан? Степане, виходи сюди, сховався. Має день народження сьогодні. Один із наших хлопців вівтарних прислужників, Степан, прийшов ранку і так нічого мені не каже, з посмішкою прийшов, Христос розвивається, Христос славив його. А потім мені отець каже, що ти ж, а потім мені отець каже, що йому буде сьогодні 20 років. Я під час літургії сказав, що молитві згадав, що його 20-ліття сьогодні. То я надіюся, що як всі дівчата знають його вік, і ви просто ці дівчата закарбуєте все в голові, що йому 20 років, а з Божою допомогою за рік він стане дорослою людиною Західноамериканського закону. Йому буде 21 рік. Але на сьогодні, Степане, я думаю, що найкращий подарунок Різдвяний, який мама отримала в своєму житті 20 років тому, це було твоє день народження, правда? Чи ти добре подарунок мама? Маму спитати, я думаю, що в нас каже 100%, що ти найкраща подарунка, який може бути. А тебе назвали Степан, тому що третій день Різдвяних свят. І яке свято? Степан. Степан, а маму звати? Марія. Бачите, Степан, Марія і Різдво. Все до того об'єднано. Отож, ми тебе питаємо. Я можу тобі благословення. Я знаю, що навчання, роботи, все пішло до горихану в житті, але з Божою допомогою Господь дасть тобі сили, необхідні пережити ці всі життєві випробовування і прямувати вперед, здобувати, руйнувати скали життєві, здобувати знання життєві і будувати фундамент свого власного життя з Божим благословенням. Ноги тобі. Христос рождається. Ну, а на пам'ять, маємо тобі маленьку іконку і просто усовершити тобі, що не багато. Ну, а окрім того, що Степан має день народження, ми мали кілька свят цього тижня і далі святкуємо. І Анастазії, і Євгенії, і Юліані.
Я знаю, що у нас в церкві є всі три імені, можна згадати. Є парафіяни, які носять ті блаженні імена. Отож, ми хочемо привітати усіх тих жінок, тих людей, котрі носять імена тих святих подвижників нашої Христової церкви. А диякон... Ми ж вітаємо пані Тетяну Козак з днем народження, яка теж мала на цій неділі. Але я так розумію, Водику, це жіночий день, жіночий тиждень був цього цієї. Ми святкуємо Різдво Господнє, Богородиця Родила Христа, це різдвяне свято, але третє свят є Богородичне. Так що усіх вас, і чоловіків, і жінок, особливо тих, хто день народження святкують, іменини, Боже вам всім благословення, ну а диякон з молитвою звершить виголос. Благодійне, мирне життя, спасіння у світлої Господі, Спадає Господи, високо преосвященнішому митрополиту Антонію і владиці нашому, високо преосвященнішому архієпископу Домінію. Наш приятель до святого храму цього попродиме і вам, просити, ви трошки поколядуйте, а Владика буде діло помазувати і буде підходити. Я би попросив усіх дітей, які є в церкві, підійти. Ми маємо для них невеличкі, маленькі подарунки з нагоди Різдва Христового. Отже, Владика буде помазувати і прошу дітей перше, якщо можна, всі дітки, які є в храмі, будь ласка, сидіть. І всіх запрошую до церковної зали.